Доброго вечора вам всім. Ми раді, що ви прийшли сьогодні у цей маленький зал для того, щоб вирішити великі проблеми. Ви, напевно, вже щось, можливо, чули, можливо, не чули про те, що минулого року, 1 липня, Верховна Рада прийняла такий дуже класний закон, про який пан Анатолій зараз розповість. Отже, будь ласка, якщо можна, Анатолій Дубина, вам зараз два слова зараз скажу. Доброго дня, товариство. Анатолій Дубина, депутат міської ради, голова комісії житлово-комунального господарства, комунального майна, благоустрою та екології. Я присяду, тому що ми всі свої будемо говорити як рідні про те, що справді важливо. Дійсно, закон номер 417, про який ми сьогодні в основному будемо говорити, вносить доволі суттєві зміни в сферу управління житлом. Якщо раніше люди, жителі багатоквартирних будинків, щиро вірили в те, що вони проживають в будинках комунальної форми власності, сплачують квартплату за те, що вони проживають в комунальних будинках, а відповідно утримуючи організації зобов'язані ці будинки утримувати в належному стані, то прийнятий закон дещо змінює в цих положеннях. Зокрема, конкретно чорним по білому в цьому законі написано, що не ЖЕКС, не держава, не територіальна громада і не міська рада, а саме власники квартир є співвласниками цього будинку як цілісного комплексу. Хоча в цьому плані закон не сказав нічого нового, тому що аналогічні норми були вписані в Цивільний кодекс України ще в 2004 році. Просто про це дуже небагато хто знав. Ще в Цивільному кодексі була така стаття номер 382, яка говорила, що власникам квартир в багатоквартирному будинку належить на праві спільної сумісної власності, ну, грубо кажучи, весь будинок як цілісний майновий комплекс. Є в мене оці прекрасні документики, я їх 2011 року показую всім депутатам, колегам, обговорював їх 100 разів на комісіях, показував меру, заставляв читати побуквенно і пропонував, що давайте ми нарешті виконаємо законодавство України, розкажемо бучачанам про те, що саме вони є власниками житла, власниками будинків, а ніяк не міська рада і не держава, і нарешті поставимо все на місце, як це зроблено в цивілізованих країнах. Польща чи країни Балтії, Чехія, Словенія, Словакія, вони давним-давно пройшли процес приватизації, зрозуміли, де чия власність, хто за що відповідає, і зараз спокійно по собі живуть. Ми навіть в такому простому питанні фактично 25 років топтались на місці. Але рік назад, в травні, був прийнятий 417-й закон, який фактично ставить жителів багатоквартирок перед вже кінцевим вибором. Про що конкретно йде мова? Мова йде про те, що до 1 липня цього року, 16-го року, закон зобов'язує всіх власників квартир в багатоквартирних будинках визначитись із формою управління своїми будинками. Закон передбачає три форми. Перша з них – це вона підходить більше для невеличких будинків. От я, наприклад, проживаю в чотириквартирному будинку. Ну, напевно, що може і немає сенсу утворювати юридичну особу, тому закон передбачає управління будинком через управителя. Тобто на загальних зборах жителі обирають собі когось поміж себе, хто буде представляти їхні інтереси і буде мати право укладати договори з виконавцями комунальних послуг. Друга форма управління – це через утворення юридичної особи, тобто об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Про цю форму, я думаю, що ми дуже детально будемо говорити про ОСББ. І третє, я згадаю, це якщо жителі багатоквартирних будинків до 1 липня не визначаться з формою управління, їм буде примусово рішенням органу місцевого самоврядування призначено управляючу компанію. Наразі, що таке та управляюча компанія, яка вона буде, чи потрібно буде ліцензування її, чи сертифікація, наразі розмови в Верховній Раді тільки ведуться, в вигляді законів ще нічого не відомо. Однак, ті люди, які вже дотепер займалися управлінням житлового фонду, мають досвід роботи в цій галузі,
ще оцінили, як би вони входили на ринок цей управління житловим фондом по нових правилах. І за їхніми оцінками, ціна такої послуги, як управління багатоквартирним будинком, буде коливатися в районі 6, 8, 10, можливо, і більше гривень за квадратний метр. Тому я попереджаю, вже багато місяців, відколи я побачив проєкт номер 1565, який зараз став законом, я попереджаю людей, що так звана квартплата, яка зараз бучачи складає там 25-40 гривень, насправді буде 250, 400, а подекуди, можливо, і 1000 гривень. Звідси ми доходимо до висновку, що найкращий варіант управління своїм будинком – це утворення юридичної особи об'єднання. І тоді вже маючи юридичну особу, маючи, ну, фізично об'єднавшись зі своїми сусідами, власниками квартир, ви тоді разом можете приймати рішення про те, кого саме наймати, на які саме послуги і по яких саме тарифах, які задовільняють всі сторони. Тому фактично я сам для себе іншої форми, ніж утворення ОСББ, не бачу для управління багатоквартирним будинком. Навіть якщо будинок не дуже великий, скажімо, 10 квартир чи 16, що переважає в місті Бучач, саме такі невеликоквартирні будинки, навіть в таких будинках є сенс утворювати ОСББ і далі вже працювати на своїх умовах з постачальниками і виробниками комунальних послуг. Ну, можливо, кілька слів про об'єднання, що воно таке. Дивіться, багато років я чув легенди і міфи, які розказували і високопоставлені чиновники з Тернополя, з обласної адміністрації, і місцеві наші бучацькі чиновники. Вони розказували, що буцімто ОСББ, об'єднання співвласників, це є таке саме, як ЖЕК, тільки в межах одного будинку. Це брехня. Це брехня, тому що функції в ЖЕК і в ОСББ зовсім інші. ЖЕК – це є звичайна господарююча організація, яка заробляє гроші, надаючи або не надаючи людям якісь комунальні послуги. Ну, переважно самі розумієте, як вони надають комунальні послуги, але гроші збирають справно, так? А об'єднання співвласників – це є не господарююча організація, не прибуткова організація. Це є механізм прийняття рішень всіма жителями будинку. Розумієте? Наприклад, в нас в Бучачі, ну, точніше в районі, як ви знаєте, працював приватний підприємець, який займався вивезенням твердих побутових відходів. От запитання. От мій будинок мусить працювати з комунгоспом по вивезенню відходів, чи може собі найняти когось іншого, так? Ну, скажімо, ми вирішили, що нам працювати з підприємцем було би зручніше. Він кращі умови пропонує, нижчі тарифи. Як нам його найняти на роботу? Та дуже просто. Якщо у вас є в будинку утворене об'єднання, значить ви зібрали загальні збори, прийняли рішення, уклали договір і працюєте. У випадку, якщо об'єднання немає, це питання, ну, фактично висить в повітрі, і станом на сьогодні в місті Бучач, як і в тисячі інших міст України, ці всі питання неправомірно, незаконно, але вирішує місцева влада. Тобто вона примусово призначає виконавця послуг з управління будинком, з вивезенням відходів і тому подібних комунальних послуг. Тому об'єднання – це є просто механізм прийняття колективних рішень щодо спільного майна будинку. Зовсім не обслуговуюча організація. В цьому суттєво відмінність. І не прибуткова організація. Це також важливо. Тому що об'єднання не платить ніяких податків, за винятком випадків, коли воно... Ну, це нюанс. Добре. Питання можна? Далі. Питання можна? Значить, ми зупинилися на другому пункті ОСББ. А ще перше є зібрання жителів будинку. І третій варіант ви казали... Яка відмінність між першим і між третім варіантом? Другим зрозуміли. Перший варіант, давайте так, перший варіант через управителя, тобто загальними зборами жителів будинку обирають когось поміж себе, хто може представляти інтереси всього будинку у взаємовідносинах з постачальниками комунальних послуг, з виробниками. Тобто ця людина від імені всього будинку має право підписувати, укладати договори. Чим такий варіант добрий? Ну, він не вимагає утворення юридичної особи, тут трошки простіше. Чим він поганий?
поганий тут в законі дуже слабо реалізований механізм обрання такого управителя, його повноваження і контроль жителів за тим, чим займається цей управитель. Ці моменти прописані слабо, і тому реально можливі варіанти, коли такий управитель почне чудити так, як буде вважати за потрібне, а жителі ніяк вплинути не можуть. Ну, наприклад, обирають жителі мого будинку мене управителем, я йду в комунгост і укладаю з ними договір про вивезення твердих побутових відходів, ну давайте умовно, 200 гривень з кожної квартири в місяць. Так? Це дуже багато. Але як жителі мого будинку зможуть вплинути? Аніяк. Аніяк. А переобрати? Переобрати ви можете, але договір укладений буде чинним. Його розірвати можна буде тільки в суді. А якщо я цей договір укладу на 10 років, ну то розумієте. Тобто, Анатолій, проведи, будь ласка, аналогію по наступному управлінні, якщо от компанія. Добре, про управляючу компанію обов'язково зупинюся. Далі, сам спосіб проведення таких загальних зборів також, я вважаю, досить погано прописаний, тому що ніщо не заважає. Дивіться, є такий момент. Загальні збори, якщо раніше було таке питання, як кворум, так, не менше як половина власників квартир повинні бути присутні для того, щоб збори вважалися чинними, то зараз дозволяється навіть трьом людям зібратися, і це вже називається збори, а тих людей, які не було на зборах, дозволяється доопитувати письмово. І їхні відповіді на всі запитання підклеювати до протоколу зборів, і тоді цей протокол буде чинним. А тепер питання, а що буде, якщо в межах одного будинку утвориться дві такі ініціативні групи, правдами-неправдами поприносять ці підписні листи, чи вони будуть справжніми підписами, чи лівою рукою самі попідписують, як це знати? Це можна робити тільки графологічну експертизу, яка коштує десятки тисяч гривень за один підпис. Так? Таким чином вже закладена підстава для зловживань, узурпації влади в межах одного будинку, бардаку. Для чого це зроблено? А я поясню дуже просто. Щоби при бажанні компанія, яка зацікавлена збирати гроші з будинку, могла оскаржити будь-яке рішення їхніх загальних зборів і зробити отакий от. Тому я цей варіант через загальні збори, якщо я розглядаю, то тільки для невеличких будинків, де люди доволі сильно довіряють один одному, і таких от казусів не буде. Для великих будинків, тим більше для мега-великих там, на сотні квартир, такий варіант однозначно не прийнятний. Тому що буде повний бардак і узурпація влади кимось із найактивніших спекулянтів. Що таке управляюча компанія? Ну, я ж казав, точно ще не відомо, що це таке. Але відомо, що за свої так звані послуги управляюча компанія буде збирати дуже великі кошти. Наприклад, в законі сказано, що управляюча компанія зобов'язана робити нарахування на майбутні капітальні та поточні ремонти. Тепер уявіть собі, в якому стані перебуває ваш житловий будинок. Прикиньте об'єм робіт, який там в ньому необхідно зробити, приблизну вартість цих робіт. І зрозумійте, що управляюча компанія ці гроші з вас буде однозначно якимось чином стягувати, бо ні один власник управляючої компанії не буде займатися альтруїзмом і віддавати свої власні кошти для того, щоб ваш будинок був в хорошому стані. Однозначно ж ці гроші будуть стягнуті з вас. Так само поточні ремонти, так само утримання внутрішньобудинкових мереж. Чому? Тому що управляюча компанія з моменту укладення договору про управління будинком стає повністю відповідальною за стан цього будинку і несе всю відповідальність перед третіми особами. Що мається на увазі? Якщо будинок знаходиться в такому старшому стані і кусок плитки, чи штукатурки, чи черепиці впаде комусь на машину або, не дай Бог, на голову, так? То відповідальність за такий інцидент буде нести управляюча компанія в повному об'ємі. Звичайно, що ніхто не захоче витрачати свої гроші, і ці гроші будуть стягнуті жильці. Саме тому, нагадаю, розмір тарифу на обслуговування будинку,
100% виросте в рази, а можливо і в десятки разів. Чи це потрібно вам? Ну, особисто мені не потрібно. У мене навіть мій малюсенький будинок, все одно я буду робити там або об'єднання, або через загальні збори, як вони було. Ну, управляючу компанію ми не допустимо. Ще один момент. Оскільки невідомо, хто такі будуть управляючі компанії, то можна, знаючи українські реалії, просто уявити собі, що це будуть за компанії. А я вам скажу, скоріш за все, це будуть фірми-прокладки, які будуть належати людям, близьким до виконавчої влади, які будуть стригти з жителів гроші, а для надання хоч якихось реальних послуг будуть наймати місцеві жеки, комунмости, такі як наші. Привласнивши гроші, побувши на ринку 3-5 років, такі управляючі компанії, можливо, будуть банкрутувати, так як банки сьогоднішні. І потім бігайте, шукайте вітер в полі або керівника управляючої компанії на Мальдівах. Ну, от така моя особиста думка про те, для чого це все зробилося. Можна питати? Звичайно. Прошу, вибачте, ну, правильно не зрозуміло. От часто йде мова, йдемо до того, що всі, кожен має будинок, не переживає. Самі обслуги. Не втручається держава в цей момент. Чому воно втручається тут? Тим самим третім методом. І можливо, мов би бути в зв'язку з децентралізацією, з зростанням ролі місцевих органів влади, якась протидія місцевих органів влади такому. Я зрозумів. Питання можливе. Все, що я вам говорю, це моя особиста думка. Так? Цей законопроект, який був номер 1565, який зараз називається Закон про особливості здійснення права власності, номер 417, я знаю дуже давно. З 2012 року він в Верховну Раду попадав кілька разів. Через вносив його першим Мінрегіон, потім депутат Катеринчук, потім, одним словом, його дуже наполегливо хтось пропихав. Дуже наполегливо. І як би я цього не хотів, але чуть-чуть мусимо торкнутися таких загальнополітичних процесів. Навіть влада Януковича розуміла, що закон настільки соціально вибухонебезпечний, що вона його не приймала. Ця влада, яка прийшла після Майдану, або не дорозібралася, або свідомо пішла на такий варіант, і закон був прийнятий. Особисто я вважаю, так само, як і ряд моїх колег, які мають юридичну освіту, що закон суперечить самому поняттю приватної власності, правочину володіння і розпорядження власністю. І він не конституційний і не правовий. Тим не менше, поки ці факти не доведені Конституційним судом, ми змушені жити по цьому закону. Я знаю, що ряд моїх колег з Києва, в тому числі такий Олексій Кучеренко, колишній міністр, група, чи під його керівництвом, чи за його участю, готує проєкт змін в цей закон, щоб забрати оці найбільш такі кричащі норми про примусове управління будинком і тому подібні маразми. Але це все поки що на робочому етапі, а закон вже є, і з 1 липня він заставляє нас визначити з формою управління. Так, я розумію, закон не правовий, приймався він в інтересах конкретних осіб, яких ми називаємо комунальна мафія. І якщо хочете, я буквально 2 хвилинки вам розкажу, для чого цей був закон їм. 2 хвилинки. Справа в тому, що ми приватизовували наші квартири на підставі закону 92-го року, який називався про приватизацію державного житлового фонду. В цьому законі було вказано, що разом із квартирою приватизовуються допоміжні приміщення, право співвласності на допоміжні приміщення, технічне обладнання будинку, елементи зовнішнього благоустрою. Але наші українські законотворці так вміють написати закон, що читаєш і не розумієш нічого. Саме тому органи місцевого самоврядування, посадові особи, суди, вони дуже по-різному трактували цю норму закону. Ну, що означає допоміжні приміщення, це які? Це підвали горища, чи стоматологія, поліклініка, ну, тобто. Тому
Тому в 2004 році група народних депутатів звернулася в Конституційний суд з проханням роз'яснити, розтлумачити цю норму. І в 2004 році Конституційний суд прийняв рішення про те, що цю норму закону слід розуміти так. Допоміжні приміщення, підвали, сараї, кладовки, горища передаються безоплатно у спільну власність громадян, одночасно з приватизацією ними квартир. І підтвердження права власності на допоміжні приміщення не потребує здійснення будь-яких додаткових дій, наприклад, утворення товариства співвласників чи вступу до нього. Таким чином, як тільки ви приватизували квартиру, з цього моменту ви стали співвласником допоміжних приміщень будинку, технічного обладнання. Що таке технічне обладнання? Це є несучі огороджуючі конструкції, перекриття, технічні комунікації, ліфтове, електричне, сантехнічне господарство. Фактично, приватизувавши квартиру, ви стали співвласником всього будинку як цілісного комплексу. І по-розумному цю частку будинку, наш комунгост чи будь-який інший ЖЕК, мав би списати свого балансу, бо воно вже не його, воно вже пішло в приватну власність. Однак, через недосконалість чинного законодавства на той момент, через нерозуміння чиновниками, що вони роблять, і небажання розбиратися, не було зроблено списання житла з балансу, і таким чином протягом 20 років зберігався міф про те, що будинки є на балансі в комунгості, залишаються комунальними, і тому платять люди гроші за використання комунального майна. Це була неправда. Нагадаю, 2004 рік. Сьогодні вже маємо 12 років пройшло з того моменту, і через 12 років люди все ще не знають, що вони проживають в приватних будинках, а не в комунальних. Ось таке. Ну, якщо хтось знає, то дуже добре. Скажімо, в 13-му році, на початку майданівських подій, я вносив в міську раду проект рішення про списання приватизованого житла з балансу комуноспу. Мій проект рішення підтримував 7 депутатів з 30. Тобто рішення не прийнято. На жаль, пройшло вже 2,5 роки з того моменту, і я це докоряю тим депутатам і меру нашому, що якби вони тоді все-таки виявили бажання, розібралися в темі, то бучачани вже би 2,5 роки самостійно управляли своїм житлом, керували своїми грошима і вчилися, як колективно керувати своїм майном. А від цього один крочок до керування майном територіальної громади, тобто міста Бучича, ну і далі вище, розумієте. Так, будь ласка. Питання, якщо можна. Що робити жителям будинків, де знаходяться дві квартири або чотири квартири? Добре. Знаєте, кажуть наші молодші брати-москалі, нет худа без добра. Так? Тому 417-й закон при всій його концептуальній вразливості має і позитивні норми. Так, наприклад, цим законом були внесені зміни в профільний закон про ОСББ, про об'єднання співвласників. В тому числі було дозволено створювати одне об'єднання на кілька будинків, при умові, що будинки мають спільну прибудинкову територію, елементи благоустрою чи спільну інфраструктуру. Таким чином, для маленьких будинків є два прийнятних варіанти. Перший – це утворення одного об'єднання на кілька маленьких будинків. Там, ну, скажімо, от, маємо гарний приклад – арт-двір. Арт-двір – це є, скільки, Олеж, у вас там фактично поштових адрес? Ні, поштових три. Поштових три адреси. Це 357. Ну, але воно так гарно лежить, такий квартальчик, що просто аж проситься зробити там одне об'єднання і керувати спільно. Інший варіант – це є в кожному будинку утворити, ну, паперове об'єднання, яке буде просто, розумієте, свідоцтво про реєстрацію, а всі функції з фактичного управління будинком передати вищестоящу організацію, тобто зробити асоціацію ОСББ. Ну, фактично, одне і те ж саме. В чому різниця? Я вам поясню. Якщо будинки гарно, мирно, по-сусідськи живуть і розуміють, що от утворити одну спільну структуру і разом збиратись, разом керувати – дуже добре. Але якщо будинки живуть не дуже мирно, ну, скажімо, буває таке, 20 років ніяк не визначить, 20 сантиметрів подачі сюди за формою стоять, так?
буває таке, то ліпше їм зробити окремий ОСББ, хай рішення, що стосується кожного будинку, вони приймають самостійно. А от рішення, яке стосується там спільної прибудинкової території, хай приймає асоціація об'єднань. Таким чином, конкретно в нашому місті Бучач, я вважаю, що ну, у нас будиночки так компактно стоять, по два, по чотири, чи квадрат у нас було якогось подвір'я території. Варто робити для такого компактного скупчення будинків одне об'єднання. Так буде найрозумніше і найкраще. Ще одне запитання. Так, будь ласка. Оскільки ви казали, що квартири, які куплені, і фактично вже на балансі той будинок, на балансі цих. У нас тоді виходить, що зараз ми можемо не створити ОСББ, просто слідкувати за своїм будинком. І не давати комусь, щоб розпоряджався, чи комусь сплачувати. Потекла криша, жінці зібралися, поремонтували. Так. Наш дивіться, насправді все так і є. Квартири чи приватизовані, чи куплені, чи будь-який інший спосіб набуття права власності, вони всі однакові в своїх правах. Ви дійсно самостійно можете утримувати свій будинок, і це буде правильно і справедливо. Однак, нагадаю, цей 417 закон спеціально приймався для того, щоб заставити всіх платити, навіть ті, які здатні утримувати свій будинок самостійно. І єдиний спосіб від цього вберегтись – це зробити об'єднання. До речі, я знаєте, не продовжу тему. Я не продовжу тему, я обіцяв сказати, для чого конкретно приймався цей закон. Оскільки будинки насправді приватні, а не комунальні, було вирішено, щоб самі люди приймали рішення про обслуговування свого будинку. Натомість, через те, що ні люди, ні працівники органів місцевого самоврядування не розуміли цієї всієї суті, то рішення про призначення виконавця комунальних послуг приймала міська рада. Так? Фактично міська рада не має ніякого відношення до жодного з багатоквартирних будинків міста Бучач. Тільки жителі конкретного будинку могли зібратись і на загальних зборах вирішити. Нам потрібно обслуговування внутрішньобудинкових мереж, нам потрібно, скажімо, обслуговування димарів, а от прибирання під'їздів нам не потрібно, ми самі це робимо. Так? Чи, наприклад, поточні ремонти місць загального користування нам також не потрібно, нам якщо треба, ми собі скинулись, побілили і все нормально. Так? Тобто жителі будинків мали би зробити загальні збори, з тим протоколом піти в комунмост і укласти договір на конкретно ті послуги, які їм потрібні. Натомість Бучацька міська рада, як і сотні і тисячі інших рад по Україні, приймало силове рішення, так? Що незалежно, що там жителі хочуть, не хочуть, моїм ставом комунгост, як виконавця послуг, комунгост мав типовий договір, якісь конкретні послуги, тарифи, і, будь ласка, люди, платіть за то, чого ви не замовляли, по тарифах, які ви не узгоджували, але ніхто вас не питає. Однак, останніми роками, дякуючи зусиллям активістів, які розуміли проблематику, всі знають, що я дружу однією з них, багато хто знає. Це питання ставало все більш публічним, і все більше людей оскаржували в судах отакі от рішення органів місцевого самоврядування, не платили за утримання житла, і це явище помаленьку ставало дуже масовим. ЖЕКи розуміли, ну як ЖЕКи, ті люди, які насправді стояли над ЖЕКами і заробляли на цьому, вони розуміли, що їхня ситуація погіршується і погіршується. І якщо цей рух не платити за ті послуги, які мене замовляли, якщо цей рух дійсно набирає обороти, то треба щось робити. Вони розуміли, що вони працюють без будь-яких правових підстав. Незаконно. Тому що жителі будинків ніколи в житті не приймали рішення про обрання саме комунгосту як виконавця комунальних послуг. Розумієте? Треба було щось негайно робити, тому що бучацькі будинки, по суті, нікому особливо не цікаві. А от тернопільські будинки, а київські будинки, скажімо, будинок, в якому я проживав, коли був в Тернополі, коли жив там, 120 квартир. Ціна послуги з управління будинком,
ніж утримання будинку. Ну, приблизно 150 гривень за квартиру. 18 тисяч гривень щомісяця, або більше 200 тисяч гривень кожного року. Уявляєте, який це хлібчик з маслом і горкою? 200 тисяч, скільки один будинок. І от ці люди, які роками стригли будинки, стикаються з тим, що мешканці будинків починають розуміти, що вони платять шахраям ні за що і всупереч закону. Тому вони швиденько згухались. І першим ділом вони написали проєкт нового житлового кодексу. Цей проєкт, знову ж таки, мушу політику трошки зачепити, Віктор Янукович цей проєкт заветував. Верховна Рада його прийняла, Янукович його не підписав і так цю ідею покреслив. Через кілька місяців був оголошений конкурс Мінрегіону на розробку нового проєкту будь-якого закону, який би влаштовував комунальну мафію. Цей закон, який на сьогодні діє, розробила міжнародна юридична компанія Baker & McKenzie на замовлення, знову ж таки, міжнародної фінансової компанії IFC, представником якої в Україні є такий пан Grzegorz Gajda. І саме пан Grzegorz Gajda, пані Альона Бабак, депутат від самопомощі, саме вони і були головні лобісти цього закону. Саме їм треба дякувати за те, що ми стоїмо в двох-трьох місяцях від законного комунального графства. Будь ласка, питання. Ви дозволите? Таке питання. Як правило, в нас в центрі будинки, перші приміщення, тобто перші поверхи, ну як правило, не в усіх будинках, ну, займають тобто приватні підприємства. Це може бути магазин, це може бути якась установа. І я є представниця 31-го будинку, і як правило, нічого доброго з того немає. Вони довели наш будинок до абсурду, до біди. І абсолютно ні на наші, ні на прохання, ні на звинувачення, ні на, ну, взагалі, ні на що реагують, і з ними фактично співпрацювати неможливо. Але будинок далі продовжує розрушатися і далі нас не розрушить. Як з ними бути? І це навіть неможливо вияснити, чи це приватний власник, чи це орендований власник, яке ми маємо до того відношення. Якщо будинок наш, то як ми повинні з ними співпрацювати, як ми повинні з ними відношення налагоджувати, тому що робиться катастрофічні речі. Є люди порядні, з якими можна йти на співпрацю, вони розуміють, що це стало зробили, чи ми, чи вони своїми силами, якщо дозволяють фінанси. Ну, але є такі обставини, що... Дуже добре, що ви мені нагадали. Бо це є катастрофа, і ніхто ні за холодну воду, а біда продовжується. Так. Похляпали, завели папірці і до побачення. А проблема не вирішена, і ми скоро, так може, таке випадку, що поки дійде до ОСББ, ми залишимося по собі. Подемо один на одного і до побачення. Дуже дякую вам, що ви нагадали про існування такої проблеми. Насправді вона характерна для всіх міст України. Скажімо, от недавня історія в Тернополі по вулиці Хмельницького, це там, де ЖД вокзал. Один будинок фактично розвалюється. Я ще дозволю собі це. Як ми фактично, якщо ми от дійдемо до якогось, наприклад, ми жителі будинку, якщо ми дійдемо до якоїсь точки рішення, якого, як ми повинні з ними взагалі працювати, як наладити, чи шукати допомоги, чи взагалі це має бути на реальні, на реальність. Домінуючи більшість квартир, фактично вони з вами повинні співпрацювати. Ну, не відомо, я зрозуміла, ну, але суть з питання залишається фактично. Така, що ми від них залежні, а не вони. І вони на нас абсолютно не звертають ніяку увагу. Вже буквально 20 років б'ємося як риби об лід, а віз нині там. Добре. Наш хлоп стоїть мудрішим. Я готовий дати більше питання, хороше і важливе. Насправді я вважаю, що наявність на першому поверсі приміщення якогось комерційного призначення – це дуже добре для будинку. Тепер я вам розкажу, чому. Справа в тому, що чи власники квартир, чи власники нежитлових приміщень є одинакою в своєму праві управління будинком. Тобто однакові вони на рівних підставах є співвласниками будинку як цілісного житлового комплексу. Тому якщо в будинку утворено об'єднання, всі і власники квартир, і власники нежитлових приміщень зобов'язані виконувати рішення такого об'єднання. Більше вам навіть скажу, якщо ви маєте утворену юридичну особу, це об'єднання співвласників, ви можете домовитися
з підприємцем, якщо, як ви кажете, що є достатньо адекватні люди і готові оплачувати трошки більше, ніж жителі, взамін за те, що жителі терплять наявність там магазину чи чогось іншого в своєму будинку. Якщо ж підприємець не йде на зустріч, то він просто на загальних підставах, відповідно до квадратних метрів, якими він володіє, зобов'язаний сплачувати внески на утримання будинку і інші комунальні послуги, які ви вважаєте за потрібне встановити в своєму об'єднанні. Скажімо, от з Віктором Мирославовичем Гребеньовським ми це питання обговорювали. В нього в будинку є приміщення комунальної форми власності Бучацької міської ради, ну, розпорядником яких є Бучацька міська рада, Бучацька районна рада і Тернопільська обласна рада. От. Це дуже добре, тому що площі там непогані, ну, мається на увазі, по відношенню до будинку. І фактично більшу частину платежів будуть здійснювати якраз у ці юридичні особи. Це дуже добре, тому що юридичній особі заплатити 300-500 гривень за утримання будинку – це копійки. Так? А жителі за ці гроші плюс свої трошки допомогти, реально можуть утримувати будинок в хорошому стані. До речі, зараз я закінчу, Михайлович. Дуже добре. Доброго дня. Дуже добре якраз мати юридичну особу ОСББ, тому що якщо ви загальними зборами почнете намагатися впливати на такого підприємця, то ваші перспективи туманні. А якщо ви маєте юридичну особу, от я чуть-чуть розкажу, недавно говорив з нашим бурчачанином, який вже кілька років проживає в Тернополі. В нього будинку більш як 200 квартир. Вони зразу утворили об'єднання. Він мені розказав такий гарний момент, на який навіть я не так часто звертаю увагу. В них з сусіднім будинком був конфлікт з приводу того, що в сусідньому будинку контейнери для сміття були не дуже в належному стані і часто вітер на їхнє подвір'я приносив залишки. Розумієте, якщо 200-квартирний будинок приходить просити сусідні, ну хлопці, ну приберіть якось, ну зробіть щось, це одна розмова. Якщо 200-квартирний будинок, в якому є утворена юридична особа, який збирає внески порядка 200 тисяч гривень в рік, приходить поговорити до сусіднього будинку, він же не каже, хлопці, ну приберіть, будь ласка, він каже, хлопці. Так? Три дні. Прибрали? Якщо ні, ми йдемо в суд і тоді поговоримо. Так? Тому в розмові з такими підприємцями, які користуються спільним майном будинку, але не хочуть вносити адекватну плату, якраз наявність об'єднання дуже гарний аргумент. Михайлович. Мене цікавить реорганізація житлово-будівельних кооперативів. Діло в тому, що там створення самого кооперативу передбачало власність. Управління. Управління. Я розумію. Значить, і в законі там передбачено, ну так не чітко сказано, що за рішенням збору кооперативу вони можуть рішити реорганізувати в об'єднання. Чи це їм обов'язково потрібно робити? Чи ні? Чи далі піде призначення, якщо не буде створене ото управляючого, таке оцінюватися. Я маю це на увазі, що чи то буде саме юридична сила, як ОСББ і кооперативу. Так, так, так. Я розкажу. Тому в мене в місті є один будинок. У нас в Бучачі не так багато будинків, де є житлово-будівельні кооперативи. Тим не менше розказую. Значить, питання дискусійне. Наразі департамент інфраструктури Київської, департамент житлової інфраструктури, здається, він так називається, Київської адміністрації, вважає, що оскільки закон 417 не передбачає іншої форми управління будинком, як тільки об'єднання, то ЖБК необхідно перереєструватися або утворити інше об'єднання, не ліквідовуючи при цьому ЖБК, тому що закон про ОСББ допускає реорганізацію, але нічого не заважає людям мати і ЖБК, і ОСББ одночасно. Це нюанс. Інша справа, що знову ж таки мій колега з Харкова зробив аналіз і непогано, як на мене, довів, що, дивіться, є така стаття на 384 Цивільного кодексу, яка говорить, що
будинок є власністю житлово-будівельного кооперативу як юридичної особи. Правильно. Закон 417 стосується тільки співвласників багатоквартирних будинків, якими є власники приватизованих квартир та нежитлових приміщень. Звідси ми маємо, що якщо в будинку утворено ЖБК, чи будинок будувався за кошти ЖБК, то цей будинок не є співвласністю власників квартир, а є власність ЖБК як юридичної особи. Тому 417-й закон взагалі до нього не застосовується. Розумієте? Є от така позиція. Я би сказав, тут нема що думати, якщо люди мають живий кооператив, мають голову правління, які достатньо добре виконують свої функції, взагалі не варто собі завантажувати мозк такими питаннями. Розумієте? Ніхто їм нічого примусово не призначить, тому що, знаєте, ми живемо в дивній державі, в переломний момент, але ця держава – це все-таки не сталінська держава, де прийшли, нагнули, розстріляли і заставили. Тут питання просте. Є дядечко олігарх, який заробляє гроші на тому, що стриже жителів багатоквартир. Але якщо жителі організовані і починають робити опір, то тому дядечку просто фінансово невигідно ходити по судах, нагинати і так далі. Значить, є будинок, є ЖБК, ну і є. А от ті, хто не зорганізовані, вони не з вами поговорять. Питаннячко, якщо серед будинку, серед квартири є от квартира не приватизована, тобто папер на неї не зроблений і т.д., що в цьому випадку? Чи можна це все створювати? Ну, насправді, наскільки я пам'ятаю циферку, яку давали працівники Комунгоспу, Андрій Олексійович, може підкажете, мені вони говорили, що в Бучичі є тільки дві неприватизовані квартири. Можливо, ще є також ті дві, які зараз ми говоримо про їх реконструкцію, можливо, разом їх чотири. Ну, але це місце. Взагалі, як би там не було, тому що по Україні приблизно 10-12% житлового фонду все ще не приватизовано з різних причин. Для Бучича це не характерно, але взагалі така ситуація є. То розказую, формальним власником неприватизованого житла є відповідні територіальні громади. Так? Тобто міська рада повинна бути в такому випадку повідомлена про проведення там установчих чи загальних зборів об'єднання. І якщо захоче, то прийшле свого представника, який буде відповідно голосувати від імені власника цих квартир. Тобто це не є перепоною для створення? Абсолютно. От в законі передбачено, що балансоутримувач повинен на протязі 3 місяців після організації об'єднання передати всю технічну документацію, виконавчу документацію об'єднанню. Якщо він то не передає, то значить там на протязі 6 місяців це значить поновити. Мене цікавить в тому аспекті таке питання. В нас зараз лишається балансоутримувач, не знаю, міська рада чи комбінат комунальний. Ну так, формально. Хтось з них є. В якому стані в них знаходиться та документація, що вони можуть передати, тому що тут будемо казати в залежності від того, то є як визначення прибудинкової території, визначення границі розмежування інженерних мереж, хто за що відповідає і таке далі. Якщо, наприклад, того немає, чи ведеться зараз в тому аспекті якась робота, щоб, розумієте, люди створюють, а тоді прийдуть і не можна. І нема далі. Так, в залишковому стані передається, мається на увазі, так? Будемо казати, границя розмежування, за що буде те об'єднання оплачувати. От я зустрівся... Абсолютно правильно, Богдан Михайлович, тому що здійснювати функцію управління будинком неможливо, не маючи технічної документації на нього. Є такий нюанс. Хочу вам сказати, що тиждень тому ми збиралися, ну, ряд депутатів, які цікавляться темою утворення об'єднань, діяльності їх, з мером, якраз тиждень назад. І конкретно це питання я також піднімав і пояснював депутатам, що є така норма закону, ви правильно сказали, протягом 3 місяців віддати наявну документацію або протягом 6 місяців виготовити за власний кошт, якщо її не існує.
От. В якому стані документація? В прекрасному, не існує взагалі. Нещодавно було утворене в грудні об'єднання по Бандери 21. Це, напевно, останній багатоквартирний житловий будинок, який здавався в експлуатацію в місті Бучачі. Документації ніякої немає. От. Я пояснював меру тиждень тому назад, що в Бучачі є близько 130 житлових будинків, в яких не утворено об'єднання. Я не знаю, чи люди захочуть, чи не захочуть, але задача така буде. Ці всі будинки зараз на балансі нашого комунгоспу. Якщо раптом всі вони масово, люди прийдуть і скажуть, віддавайте нам документацію або відновлюйте за власний кошт, ну я б не знаю, скільки коштуватиме така документація, ну давайте прикинемо на пальцях, нехай 5 тисяч гривень на один будинок, середньостатистичний. Можливо, більше, нехай 10 тисяч на 130 будинків, це від півмільйона до півтора мільйона грошей з бюджету потрібно передбачити на виготовлення документації. Я це і меру, і депутатам пояснюю, що рідні мої, я вже вам 5 років добу в місті за ці ОСББ, ви отак чекаєте, що воно само собою вирішиться, а воно не вирішиться. Це треба робити протягом років. Дивіться, товариство, я в 2014-2 роки назад я розробив програму сприяння діяльності ОСББ, яка була прийнята, вона зараз діє. І в тому числі я в цій програмі передбачив, що міська рада виділяє кошти чи планує собі кошти, в тому числі на вирішення цього питання, на виготовлення технічної документації на будинок, в тому числі. 2 роки. Якби ми кожного року виділяли кілька сот тисяч гривень і помаленьку займалися би питанням утворення, знаєте, розтягнули би, набили би руку, як воно правильно робиться, знайшли би компанії, які доволі швидко, якісно і дешево робили би технічну документацію, це було б одне. А зараз ми маємо, що до 1 липня залишилось, так? А нам треба мільйон взяти з неба і бігом віддавати людям документи на будинок, тому що навіть коли прийде управляюча компанія, вона не зможе приступити до виконання своїх послуг, бо немає технічної документації. Чим управляти, якщо невідомо, які технічні мережі, де вони знаходяться, в якому стані? На наш повному аспекті ще одне питання. Розумієте, знову йде якраз за інженерні мережі і границя розмежування. От люди будуть брати собі на утримання чи на управління, як це буде. І кожен з отих зараз, будемо казати, чи комбінат, чи газовики, чи електрики, схочуть спіхнути з себе якусь долю, щоб люди утримували. Розумієте? Ми там по масиві південному зустріли вже з тим, що електрики, наприклад, кажуть, що всі кабеля, які йдуть від підстанції, то не наші. Розумієте? То не наші. То мов комбінату комунальних, а комбінат не визнає, значить лишиться то на людях. Тепер далі. З комбінатом комунальних вода і каналізація. Розумієте? Не сміття виносити, там чітко. Розумієте? Комунікація. А то комунікація. От до яких пір, будемо казати, от вода, наприклад, чи буду казати, вод лічильник, від лічильника йде далі по будинку. Чи вони схочуть десь там якийсь на вулиці, геть далекий колодязь, щоб ще під трасу спіхнути з себе. Таке саме з каналізацією. Скажуть, наш, наприклад, може бути загальний той каналізаційний колектор десь далеко. А там 200 метрів, той йде від будинку та траса, обслуговуйте собі. Їм то вигідно, розумієте? Звичайно. Щоб від себе спіхнути, на ті утворення ОСББ. Значить, чи в тому аспекті може бути якесь таке, будемо казати, чи депутатська група, чи ще при комбінаті створена якась група, щоб сприяла, розумієте, чи від міської ради, щоб вона відстоювала інтереси не тих монополістів, а тих людей, які створюють. От в тому аспекті, як воно, що і... Дан Михайлович, стаття 382 Цивільного кодексу України передбачає, що механічне, електричне, сантехнічне та інше обладнання за межами або всередині квартири, яке обслуговує більше однієї квартири,
а також споруди, будівлі, які призначені для забезпечення потреб усіх власників квартир, які розташовані в житловому будинку, це є спільна власність багатоквартирного будинку. Простими цензурними словами. Значить, якщо через вашу кухню проходить стояк, який живить водою всі кухні вашого під'їзду, то це є спільна власність будинку. Так? Все інше в вашій квартирі – це ваше право. Тобто ті електричні, сантехнічні, механічні, ліфтове господарство, інші мережі, які знаходяться всередині будинку, це є однозначно власність самого будинку. А за межами будинку? За межами це тільки при умові, якщо це, ну скажімо так, про електрику зараз вам Комінський розкаже, він вже давно хоче виступити, зараз ні, я прошу, не хочу. Що стосується водного господарства, вода каналізація, вважається, що точка розподілу власності відповідної відповідальності це є перша запірна конструкція в будинку. Тобто під колодязя йде труба до вашого будинку, на трубі стоїть кран, оцей кран це є точка розподілу відповідальності. Так? Вся інша розводка всередині будинку це є спільна власність. Або електриці, Богдан Михайлович, знаючи вашу ситуацію, коли я ще був депутатом, враховуючи наступне, якщо ви всі уважно читали договори з РЕСу, границя розділу йде на клемах і чинник. Так? Так. А тепер далі. А трансформаторна підстанція – це власність РЕМу. От комунікація, яка йде від підстанції до клем лічильника, це фактично є ваша власність. Тому в такому випадку РЕМ повинен заключити з вами договір на транспортування електроенергії від трансформаторної підстанції до границі розділу. РЕМ повинен сплачувати за телекомунікаційну мережу вам, як ОСББ. Лише це питання, правда, не піднімалося. Розумієте? Власність виникає кабеля до ваші. Але границя розділу на клемах лічильника, а лічильник де знаходиться? У вас на сходовій клітці. Ну, діло в тому, розумієте, це багатоквартирний будинок, там суди по підвалах чи там на перших поверхах. Страшні комунікації. Є комунікації і там були лічильники. І рахувалося, що від клему тих лічильників і далі, ну, квартира має від свого лічильника і далі квартира відповідає. Договір написано, так. Від лічильника до внутрішнього проводка, то вже є власність власника квартири. Власника квартири. А тепер до лічильників, від розподільчих щитів до лічильників, по підвалах розводка, освітлення сходових кліток і таке далі. Раніше займався комбінат комунальних підприємств. В якому разі? А хто займався? Ніхто не займався. Ніхто не займався, бо після цим питанням займався чим? Розумієте, власність трансформатору є власність РЕМО, кнеми лічильника, то є границя розділу між цим, між власником і РЕМО. Границя розділу на клемах лічильника. Та ділянка, нічия, вона висіла в повітрі. Ну, а тепер слухайте, щоб ту нічийну, от будемо казати, ту ділянку нічийну, як ви кажете, щоб не сунули оце об'єднання. Якщо сунуть об'єднання, значить, то стає ваша власність, і РЕМ повинен заключити з вами договір на транспортування енергії. Секундочку, давайте я вам розкажу таку річ. Значить, кілька тижнів тому нарешті був затверджений порядок списання житла з балансу, в якому говориться, що для списання житла повинна бути утворена комісія, яка повинна складати акт обстеження будинку перед тим, як списати його з балансу. Цю комісію можуть входити представники будинку, обов'язково входять представники обслуговуючої організації, можливо, депутат по цьому округу і так далі. Це щодо питання, чи буде утворена якась комісія, яка буде захищати інтереси жителів. Так, ми постараємося зробити все, щоб і з кожного будинку були представники, і депутати адекватні, які будуть на стороні жителів, і захищати ваші інтереси, а не РЕМу чи комгоспу. Тепер питання власності. Олег, ті речі, якими раніше буцімто займався комгосп, правильно сказано, освітлення місць загального користування, це насправді була власність і головний біль всіх жителів багатоквартирного будинку. Так? Тому що і лампочки в коридорах, і розводка електрики по місцях загального користування – це є спільна власність власників квартир. От.
скажімо так, всі технічні питання дуже гарно ми почнемо розуміти після того, коли візьмемо на руки примірники документації на будинок, а там повинно бути вказано точки розподілу, прав власності і відповідно відповідальності. Я думаю, що це не буде велика проблема, до кожного будинку будемо підходити окремо, і якщо такі питання будуть, то ми їх вирішимо. Цей порядок, який нещодавно був прийнятий на засіданні Кабміну, має дві такі дуже гарні норми. Для мене гарно. Перша норма полягає в тому, що з моменту прийняття цього порядку всі багатоквартирні будинки підлягають списанню. Так? Тобто тепер не потрібно вирішувати, чи списувати, чи не списувати, чи робити об'єднання, чи не робити. Прийнято документ, на підставі якого всі ЖЕКи України зобов'язані списати приватизоване житло своїх власників. Друга гарна норма з моменту прийняття ЖЕКом відповідного розпорядчого акту про списання житла, протягом 2 місяців житло має бути списано. Має бути утворена комісія, і протягом 2 місяців... Автомату підписує. Ні, мова йде про що? Розпорядчий акт, я так собі думаю, повинен бути окремо на кожен окремий будинок. Тобто, на виконання порядку такого, чи постанови Кабміну такої-то, утворити комісію в складі тралівалі і списати, значить, скласти акт обстеження і до 1 вересня цього року будинок списати. По кожному з учасників будинку мав би бути такий розпорядчий акт, тому що комісія для кожного будинку буде своя, розумієте? Ну, представники жителів мали би бути. От. І тому я буду ініціювати, завтра буде профільне засідання моєї комісії, ну, з питань житлово-комунального господарства, я завтра представлю депутатам проєкт рішення міської ради, в якому ми зобов'яжемо комуноз зрухатись в цьому напрямку, утворити відповідну комісію, і тоді протягом 2 місяців, ну, можливо, там 3, до кінця літа, весь житловий фонд Бужича буде списаний з балансу комісії. Ще питання. Там, значить, законом передбачено, що жителі будинку сплачують внески або платежі. Ну, це, будемо казати, так, на звичайний розмір, це утримане житло. Тепер там перед... Спільного майна. Спільного майна. Тепер, значить, є такий нюанс. Є категорія людей, яка користується пільгами. Розумієте? Пільговики раз, значить, цього. Вони, будемо казати, їм держава гарантує, як, або там 50%, чи там 20%, 70%, що вони сплачують якусь ще частину. Дуже який правильно. Механізм, отут повернення... І аналогічно субсидії. Так. За субсидії. Ну, фактично, це одне і теж. Це одне і теж. Ну, коли по... Ну, хай буде і по субсидіях. Зараз, наприклад, утримання житла комбінат комунальних, коли утримує, там в них є розроблений норматив, порядка 51 копійка за квадратний метр загальної площі. Так. Десь в тих межах. І тоді, коли людина має подавати на субсидії, я так розумію, що тут без відкриття рахунку не обійдеться. Треба буде рахунок банківський, куди гроші перечисляють. А який нюанс, от, що держава повинна компенсувати оцим пільгом. Хто то є представник держави, чи органи місцевого самоврядування, чи ще який, ну хто повинен за тих людей оце компенсовувати ті пільги. Людина навіть при створенні ОСББ не повинна лишитись, що там вона користувала з пільгами, перейшла платити все. Розумієте? Отут той нюанс. Як ви то? Дякую за питання, важливе. Основне, що ви мали би запам'ятати і зрозуміти, утворення об'єднання співвласників ніяк не погіршує становище громадян. Всі ті пільги, які були, вони зберігаються. Яким чином? Дивіться. Сам факт утворення об'єднання ніяк не впливає на ваші договірні стосунки з виробниками і постачальниками комунальних послуг. Тобто, ви в будинку утворили об'єднання, це не означає, що автоматично розривається ваш договір з РЕМом, чи з Комунгоспом, чи з Тернопільгазом. Так? Всі договори залишаються чинні, всі тарифи залишаються чинні. Інша справа, якщо ви підете в Бучацький комбінат,
чи представник вашого об'єднання піде в комбінат комунальних підприємств і скаже, що відтепер ми беремо будинок на самообслуговування, просимо розірвати чинні договори про утримання будинку і розумієте. Тоді договори старі ми відставляємо в сторону. І ви можете укласти з комбінатом нові договори на якихось нових умовах. Як би там не було, всі ті пільги, які вам положені по закону, вони зберігаються. Про що йде мова? Комбінат виконує для вас якісь функції, надає вам якісь послуги, але він виставляє вам тариф не більше того, який гарантується законом. Розумієте? Якщо, а тоді вже комбінат в свою чергу пробує ці гроші збирати в держави як компенсацію за виконання. Це вже їхня проблема. Я розумію, це по тих платежах, які залишились далі організації. Я мав на увазі саме утримання житла. Що стосується утримання житла, також пільги зберігаються. Яким чином? Орган місцевого самоврядування встановлює граничний тариф для, ну, вірніше, як граничний тариф на утримання житла. Станом на сьогодні він є там копійки за квадратний метр. Якщо ви в вашому будинку розмір внесків встановите більшим, то маєте право зробити більшим, але компенсація буде йти тільки в межах цього встановленого тарифу органу місцевого самоврядування. Це субсидія. Справа не в тому, я не зрозуміла, напевно, суті цього питання. От, наприклад, я плачу повністю за все в будинку. Так. Наприклад, я плачу 100 гривень кожен місяць квартплати. Ви, маючи субсидії, платите лише 25 гривень. Так. Чому тоді накопичуються ці всі гроші і чому тоді всі ремонти там, які там будуть виходити лише за рахунок коштів тих людей, які сплачують повністю всі суми, а ваші гроші будуть зависати 70% десь там? Невідомо де. Я розумію. Наші дивіться. Розумієте, воно буде не. Якщо ви отримуєте субсидії, то ви так само, як раніше, послуга за утримання житла вам надавав комунова за цю послугу, ви вписували номер рахунку в заяві там на оформлення субсидії, правильно? Точно таким самим чином ви зараз вписуєте внески на утримання житла, які вам пропонує об'єднання. Просто я вам сказав цей момент, що субсидія вам буде нараховуватись на суму, яка не перевищує тариф, встановлений органом місцевого самоврядування. Але субсидія буде нараховуватись. Не знаю, з якими трудами, чи просто, чи складно, але ці гроші повинні би прийти на рахунок об'єднання. Як справа в тому, чи вони прийдуть на рахунок об'єднання? Ну, дивіться, в нас в Бучачі така ситуація, що існуючі об'єднання, а їх близько 20 штук, працюють ну, не зовсім, як правильно сказав Михайлович. Ну, не всі свої фінансові дії вони відображають так, як би могли відображати. Тобто інколи, можливо, там готівку йде розрахунок без відкриття рахунку банку і все таке інше. Тому прикладу повернення субсидій, яке би дійсно було в Бучачі, немає. Щоб було законно. Щоб було законно. В Бучачі немає. Давайте попробуємо на якомусь будинку. Такий механізм відкатаємо і запустимо на сині. В мене ще є одне. Зараз. Я даю хотіла розуміти, між квартирою викупленою і приватизованою. Розкажу вам. Добре. Насправді різниці немає ніякої, тому що от є рішення Конституційного суду про те, що незалежно від підстав набуття права власності на квартиру, ви всі рівні перед законом. Чи приватизовані, чи подаровані, чи спадковані квартири, всі однакові. А ви куплені, то ж ви платили за квадратний метр ще? Так, я розумію. Всі однакові перед законом. Нормально на побачення. У мене таке питання. Розумієте? От, наприклад, за освітлення сходових клітк, міст загального користування. Міст загального користування, підвалів і таке так. Користовується електроніка. Так. Колись, коли вводили будинки нові, ну я не знаю, як там поставлено було, стояв окремо лічильник,
оце, який обліковував електроенергію і згідно до показників лічильника сплачувалося. Різниця між поставщику сплачувалося. Тепер будемо казати, ви знаєте, чиї то звітки, так, чи тих лічильників немає. Як там проходило рахунки, я не знаю. Зараз, чи хтось повинен оці встановлювати одне питання і друге? В законі передбачено, що тариф на постачання оцих послуг такий, як для населення. Створення об'єднання як юридичної особи, і коли реєструвати оце на юридичну особу оцей лічильник, чи буде тариф дотримуватись такий, як для населення, чи як для організації? А то дивиться так, як для населення. Як для організації. То ти так кажеш. Я так практично говорю так, як я, ми платимо за освітлення скудових літок. А я маю на увазі, а як усі решенці скажуть, він як юридична особа? Дай розгонку відповідь на питання. Зробили ми внутрішню проводку підвальну, всю поремонтували, поставили лічильник. На кого? На батька оформили, він голова кооперативу, але на фізичну особу. На фізичну, а фізичну де? Але не на ОСББ. На юридичну. Але не на ОСББ. Послухайте сюди. Якщо тариф для населення, як для населення, значить такий самий, як для населення, як для квартир, так і освітлення сходових літок. Одинаковий тариф. Одинаковий, що ви платите в квартирі. Це коли поставили фізична і юридична основа? Коли сроків два. Ну, а тепер піди, скажи, дайте документ, що це ваша власність коридор. Хто дасть мені документ? Стоп, перепрошую, можна я вас помирю? Можна я вас помирю? Дві секунди, будьте добрі, можна я вас помирю в цій ситуації? Дуже просто, я вам скажу, як я зробив в себе в будинку. В своїй квартирі зробив вивід, поставив лічильник, необлікований, кинули наші світло на цей, буквально на всі поверха. І люди здають по 1-2 гривні, і все, спокій. Це то, що говорили. Але тільки. Все, тільки що. Я вас прошу, дай Бог, щоб всі законно жили в нашій державі. Скільки держави не вкрадіть, свого не забирайте. Але справа в тому, що... Ви що не дороже за послуги платите? Які питання? Але що? Маску, ресі, візьме. Не гризіться. Все добре. Тут проблема полягає в тому, що ти не маєш права перепродувати електричну. Да. Я не продаю. Я просто реєструю. Він не продає. Я не продаю. Я за стоп. Зловіть мене. Зловіть мене, що я взяв ці гроші. По закону. Товариство, дивіться, питання хороше, важливе. І справа в тому, що в нас країна чудес, і інколи закон це є одне, а місцеве право вже практики вже інакше. Давайте таким чином, знову ж таки, пропоную це питання обкатати на якомусь будинку, вирішити і потім сказати. Такої практики, ну, я не знаю, як воно в нас буде, чи конкретно Бучацький РЕМ. Я знаю, що Бучацький РЕМ інколи робить такі речі, які взагалі на здорову голову не придумали. Давайте спробуємо. Запитання є. Ну, в принципі, я десь виписую таку газету «Урядовий кур'єр». І кожного тижня там є зміни до закону України про енергетику, закон України, там, житловий кодекс. І повірте мені, ще до 1 липня дуже буде багато змін, і навіть сьогодні прийшло. Це те, що дійсно задавали запитання відносно обслуговування енергомереж. І там за рахунок власників і заміна лічильників водяних, і електричних, і все, що тільки не хочеш. Оце сьогодні внесли зміни законодавства, прийняли на Верховній Раді. Але йде питання десь інакше. Напевно, що саме основне для нас сьогодні створити ці ОСББ і правильно їх створити. Сьогодні десь можна звернутися до адвоката, він дасть пораду. Ну, я розумію, є вже створено 20 офіційно, але ви вже набили певні десь гулі, будемо так говорити. Чи не можна так зробити, щоб якийсь був, хай буде, організаційний комітет, який міг би прийти, наприклад, представник того чи іншого будинку, символічну суму ми могли б внести, щоб зекономити час. Щоб зекономити час. І цей статут, протокол зборів. Чого постійно треба всім платити? Я ж не розумію. Давайте створимо
Безплатну комісію для людей, нормально. Громадських, так, на громадських, так, міській раді, нормально, безплатно. Я? Антон, ти мене зрозумів. На сьогоднішній день це питання номер один. Як ми всі створимо оці ОСББ, тоді ми будемо дійсно мати юридичне право звертатися і вирішувати всі проблеми. Колективом. Колективом. Це буде зовсім інакше. Ми сьогодні вирішимо... Ми не треба колегіального органу, не треба. Давайте створимо ОСББ, а там буде чи рада... Чи рада ОСББ, чи що це буде? Я розказати, тому що це питання я також тиждень тому пояснював меру, що пора би ним займатися. Та це не пора би, це вже треба було місяць тому, і то так же топти конкретно. Добре, значить, дивись, Романа, там всі присутні, дивіться. Та програма, яку вже я сьогодні згадував, програма сприяння ОСББ, передбачає, що для новостворених об'єднань міська рада компенсовує затрати на утворення цього об'єднання. Тобто, можливо, за послуги адвокатів, за реєстраційні послуги. Згідно цієї програми, учасника міська рада могла б об'єднання ці кошти повертати. Інший варіант, як це можна зробити, знову ж таки, я пропонував меру, що у нас в комгоспі є працівник, майстер по житловому фонду. Марія Григорівна, дай Бог їй здоров'я, каже, що вона хворіє останнім часом. Ну, вона є, і логічно подумати, що питання допомоги утворенню об'єднань мав би надавати якраз майстер житлового фонду комунгоспу і юрист. Чому комунгоспу? Бо це є, а не міської ради, бо саме комунгосп є балансоутримувач цих будинків і цього організації. Однак, тут, знаєте, дивіться, ми як депутати можемо через тиждень на сесії прийняти таке рішення, що зобов'язати комунгоспу надавати послуги і так далі. Чи будуть вони такі послуги адекватно надавати, професійно, чи готові вони будуть цим займатися, я не знаю. От Богдан Михайлович розказував приклад з Масиву, так, що там за пакет документів для створення ОСББ під ключ, якісь там юристи, так, місцеві, беруть 700 гривень сплати. 720 гривень. Сплати чи просто сплати? Ні, повністю за весь пакет документів. Я думаю, це не так, є. Так, ми зараз стикнулися, Анатолій. Ми стикнулися з цією проблемою, дійсно є, і люди готові здати, тому що повірте мені, але йде питання, чи цей статут буде правильний, чи він буде відображати всі юридичні аспекти, щоб... От в чому суть. Чи нехай би той статут погоджувався десь в міській раді, чи ваші правильні... Так, Роман, і значить це перший варіант був, що цим повинна займатися ініціативна група сама, а міська рада потім компенсовує витрати. Другий варіант, це мали би бути представник чи два комунгоспу, які цим займаються. І третій варіант, ну я не знаю, можливо є сенс... щось близьке до асоціації ОСББ, але не зовсім. От дивіться, зараз у нас тут є присутні представники, ну так на око, скільки, 5-6-7 будинків житлових. Ну ви ж знаєте себе між собою. На масиві, Богдан Михайлович, скільки у вас в процесі розробки? Будемо казати... 4-5 будинків, так? 6 будинків. 6 будинків, прекрасно. На Цукровому... Вже установчі збори. Вже. На цукровому заводі, наскільки мені відомо, як мінімум 2 будинки, а лише по миру 6 і миру 8 також йдуть розмови. Розумієте, про що йдемо? Що десь порядка кілька десятків будинків вже або на такому процесі, в етапі, або на такому, але вже в процесі. Можливо, є сенс, не домовляючись з міською радою, бо знаєте, наскільки це складно, можливо, є сенс взяти одного якогось чоловіка чи юриста, Роман, який би допомагав всім цим будинкам за якусь символічну плату. Ну, я запитав в інтернеті своїх там колег, кажу, що у нас в Бучачі виходить ну, близько 15 чи 20 гривень з квартири. Це дорого чи ні? Ну, мені здається, ну, пачка сигарет. Це по квартирах не треба. Якщо наш будинок має 12 квартир, або будинок має 104 квартири чи 3, то буде не це, не реально. Насправді, Роман, насправді розмір будинку дуже сильно впливає на розмір протоколу установчого. Тому що для кожного протоколу готується копія правоустановлюючого документу, копія власника, паспорта власника квартири і потім підписні листи, в якому листи голосування, скажімо, на бандері 21, 60 квартир, установчий протокол, отака от папка. Так? Щоб її зробити таку папку, ну, я все-таки думаю, що кількість квартир мала би впливати на об'єм плати, ну, принаймні так, юристи. Може, так.
Приймає, приймає. Ні, приймає. Вона не має часу. Трошки є різниця. Як ми це зробимо? Ну, я кажу, мені мер тиждень назад пообіцяв, що він проведе розмову з працівниками комунгоспу. Завтра ми будемо з ним на засіданні комісії. І тоді він скаже, чи комунгосп береться за це, якщо береться, то які будуть гарантії, що він буде якісно це робити, хто це буде оплачувати і все таке інше. Якщо не береться, ну тоді будемо думати, що будемо думати. Дехто каже мені, щоб я цим займався, ну я не знаю. А чому ні? Що треба? А що треба для того? Дивись, справа в тому, що десь рік назад я дійсно мав бажання зробити, ну, щось подібне, як Петя Чорнота, якісь консультаційні, якісь там кабінетик, щось таке. На той момент не було бажаючих, я не бачив бажаючих, які б хотіли цим займатися. Ну, а, знаєш, знімати приміщення в центрі, сидіти, гріти п'яту точку і чекати, що може раз в місяць хтось прийде, не цікаво. Якщо зараз дійсно я бачу, що пішов рух і жителі звертаються, можливо, щось таке вигадаю. Оскільки нічим іншим особливо не зайнятий, можливо, так і зробити. Але це треба день-два, бо... Тепер ще питання. Прибуткова територія і розуміння про це, на яких умовах вона буде передана? Товариство, я знаю, що ми вже всі близькі до питання вийти на перерву або взагалі по домах. Богдан Михайлович, я зрозумів. І скільки плати за цю землю? Питання про розумкової території важливе, особливо якщо вона велика. Дивіться, справа в тому, що в 2005 році кабінет міністрів очолюваний однією відомою жінкою в Україні, скасував спільний наказ про порядок виділення розумкової території. З 2005 року порядок виділення прибудинкової території для об'єднань співвласників не визначений законодавством. Як це робити? Всі міські ради вигадують собі свій порядок, як вміють, так і танцюють. От. Зараз в Верховній Раді знаходиться проект, законопроект, внесений рядом депутатів, який ці питання попробує якось врегулювати законодавчо, але поки що він на стані законопроекту він навіть не розглядався в першому читанні. Можливо, за деякий час він буде розглянутий, тоді подивимося. Скажімо, по Бандери 21, ну реально випадок, люди створили об'єднання, хотіли визначити прибудинкову територію. Як виявилось, ніхто не знає, де вона є, де вона мала би бути, скільки метрів і все таке інше. Оскільки порядку не існує, якщо є будівельна документація, містобудівна, тоді можна звідти танцювати, так? Ну, якщо немає і містобудівної документації, ну, я ж кажу, поки що почекаємо деякий час, сподіваюся, що це питання буде законодавчо врегульоване. Щодо оплати за землю, як і все в Україні, воно висить в повітрі, тому що по закону власникам земельної ділянки є, або власником права користування цієї земельної ділянки є, знову ж таки, співвласники багатоквартирного будинку. Так? З іншої сторони, закон про ОСББ говорить, що земельна ділянка, прибудинкова територія може бути надана в користування постійне або у власність ОСББ. Щоб ви розуміли, от є Ваня, Петя, Маша як власники квартир, значить саме вони є співвласниками тої неподільної земельної діляночки. Розумієте? Разом вони нею співволодіють. А по закону про ОСББ, ця земельна ділянка дається юридичній особі з назвою ОСББ. Не їм, як би воно насправді мало бути, а юридичній особі. А скажи, будь ласка, який кращий варіант? Постійне користування чи приватна власність? Олег Іванович, тут на рахунок слова, чи... Який закон? А яка різниця, що ділянка власності людей чи власності юридичної особи? Проста. Юридичну особу можна легесенько збанкрутувати і забрати земельну ділянку за борги. От, за що я хотів? Таким макаром дуже багато прибудинкових територій в Києві або ще висять в повітрі, або вже були забрані. Тобто постійне користування? Тому брати ділянку у власність ОСББ я би не рекомендував ніякої. Тепер щодо платежів за землю.
дійсно утворені бучачі ОСББ, до них податково присилає листи щастя, там суми невеликі, порядка кілька десятків чи сотні з чим-то гривень за прибудинкову територію. Ну, з моєї особистої точки зору, я податково, як правильно сказати, щоб не матюкатися, ну, я би їх не сприймав всерйоз, тому що власникам або землекористувачам прибудинкової території є конкретні люди, фізичні особи, власники квартир і нежитлових приміщень, так? А не об'єднання як юридична особа. Зрештою, у мене вдома є рішення апеляційного суду в місті Києві, який також довів, що ОСББ не може бути ні власником, ні землекористувачем, тому всі нараховані податки, ну, кладіть виявляється, але ніхто нічого не стягне. Однак, ну, а що виконавча служба? Ну, приходить, пробує в судовому порядку з вас стягнути. Ви показуєте рішення Київського апеляційного суду, який довів, що нічого з вас стягувати не треба, бо ви не є ні власник, ні нічого користувач ОСББ. Але, я вам скажу, це такий, ну, це такий обхідний маневр. По-хорошому, хтось би ту землю все-таки мав оплачувати. Мав. Для цього, по-хорошому, податкова мала би кожному з власників квартир присилати повідомлення, нараховувати, що згідно пропорційно до вашого метражу квартири, от вам нараховано 7 гривень 23 копійки за рік користування землею. Але для цього необхідно, щоб всі квартири було відомо їх метраж, щоб весь багатоквартирний будинок був зареєстрований як споруда, взагалі, з загальною площею там 4 тисячі квадратних метрів. Жилої. Є. За, сума площі. А в нашій прекрасній, чудесній державі багатоквартирні житлові будинки не обліковуються взагалі ніким. Ніким ніде. Право власності на квартиру можна зареєструвати, так? Ну, очевидно, зареєструють. Кому належить житловий будинок, ну, наш мер тепер сумнівається, чи комунгоспу, чи міській раді, чи жителям, чи... Наш взагалі не знають кому. Ну, це я так, жартував, наш мер непоганий, він йде на зустріч. Анатолій, тоді прохання, свій контактний телефон, напевно, що? Нема ніяких проблем, проблема тільки в тому, що поки будинок один в місяць, то я без проблем приїжджаю, навіть не треба мені чай ставити. Ні. Якщо 130 будинок, по консультаціях, і думаю, ось рівно, напевно, що буду дивитися і по інтернету, я думаю, що це зібрання буде десь показано, так? Ну, можливо, на різні якась буде, будинок. То тоді контактний телефон, бо запитань дуже багато, і повір мені, що тільки... Буквально на днях пан Мельничук, редактор, випускаючи нашої газети, з подібними запитаннями звертався до мене. Ми, правда, говорили не настільки детально, як ми з вами, тим не менше, якась стаття в газеті буде. От. І інформація якось помаленьку піде в люди. В інтернеті, на початковому сайті, вона буде, на сайті міської ради, я думаю, що і також є нас в Фейсбуці, будь ласка, тільки запіарте, хай люди слухають, читають. І нарешті давайте ставити це все на місце, бо 25 років дотовклись до того, що вже питання навіть державності вже не таке вже очевидне, як було 20 років. Припрошу, ще одне питання, яке є важливе. Стосується воно фінансів. В зв'язку з тим, що зараз в людей немає стільки грошей, що, можливо, вони мали можливість оплачувати комунальні послуги і інші речі. Мова йдеться, коли є управляюча компанія і коли вони керують в будинку і поставили рівень, припустимо, плати за це досить високий і люди не мають можливості оплачувати. Борг набігає. Що в цьому випадку ці речі? Віктор Мирославович, питання важке насправді, і насправді воно морально важке. Хочу вам сказати, наскільки мені відомо, за попередні 25 років за комунальні борги, якщо квартири і забиралися в когось, це були одиничні випадки, мені про таке не відомо. Але це було раніше. Оскільки в Ненці розкрали вже все, що можна, так, то, напевно, залишилось тільки добивати. І тому ці ребята, які проштовхали цей закон, це не є альтруїсти, це не є високоморальні і духовні люди. Я думаю, що вони будуть готові забирати останнє житло у людей в рахунок погашення боргів. Я думаю, так. Будемо бомжами. Подивимося.
Давайте я не зачіпати дуже великі загальні державні процеси. Ну, поки що ситуація, певно, що буде така, як у всіх цивілізованих країнах, а там вона полягає в тому, що якщо людина не може, не хоче сплачувати комунальні послуги, то чи податки, то такі податки і послуги лягають обтяженням на цю квартиру, і в випадку переходу права власності ці обтяження держава чи місцеве самоврядування стягує. Ну, іншими словами, проживає бабуля в трьохкімнатній квартирі, оплачувати утримання такої площі вона не здатна, так? Вона і не оплачує. Тоді ця плата лягає боргом на її квартиру, плюс відсотки, плюс інфляція, є відповідні методики розрахунку. І потім, коли сильно хитро, ну, хитрі внуки прибігають після смерті бабусі спадковувати квартиру, квартира в першу чергу повертаються борги кредиторам, а потім вже, якщо щось залишиться, тоді вже внуки, розумієте, доволі. Або ще виїхали. І це я вважаю правильно, тому що зараз є така ситуація, що, грубо кажучи, бабуся живе в центрі Тернополя на вулиці Галицькій, трьохкімнатній квартирі, отримує субсидію, хоча квартира коштує там чи не півмільйона доларів, вона отримує субсидію, потім, ну, всім, коли нам, колись нам приходить кінець, приїжджають щасливі діти і спаковують на халяву майно, яке коштує сотні тисяч доларів. Це несправедливо. Це несправедливо. Чому? Тепер дивіться, один такий момент, який не дуже має відношення до СБП, але повідомо дуже закінчується. Питання важливе, можливо, ми попросимо Анатолія Олексійовича, не хочете нам розказати про податок на нерухомість? Бо я вже трошки, знаєте, на нерухоме майно. На нерухоме земельної ділянки. Так. Добре. Турист, хто не знає, Анатолій Олексійович, секретар міської ради. Добре, я вийду. Доброго вечора всім. Ну, податок на нерухоме майно відмінний від земельної ділянки був введений в дію з набранням чинності нового податкового кодексу 1 січня 2011 року. Але він фактично не працював, і міська рада ніколи не робила на нього ставку. Ми останній раз, якщо я не помиляюсь, в 2015 році, 29 січня, затверджували ставку і, відповідно, затвердили суто символічну ставку. При цьому встановили пільгу, яка не оподатковується в площах. Для квартир, якщо держава пропонувала 60 квадратних метрів, ми встановили 70. Для житлових будинків держава встановлювала 120, ми 200 квадратних метрів. І відповідно в сумі 270 квадратних метрів пропонувала з податковим кодексом 180 квадратних метрів. Ставка становить 0,1% від мінімальної заробітної плати станом на 1 січня поточного року. Ну, що року вона встановлюється? Цього року це буде скільки? Гривня 38 копійок за метр квадратний за рік. За рік, так, до площі, яка перевищує ці нормативи, які я вам назвав. Розкажіть, будь ласка, дивіться, з 1 січня внесено зміни в податковий кодекс. І наскільки я пригадую, що пільги вже не поширюються. Немає тих 60 метрів чи скільки, і оподатковується вся нерухомість без пільги. Є пільги? Є. Є, так. Зараз забрали норму, що ми маємо право збільшувати неоподатковану площу. Ми сьогодні, до речі, на бюджетній комісії розглядали це питання, поки що відклали. Норма лишилася, значить, 60. 120 і 180. Так, як закон передбачено. Так. Я думаю, що ми ще це питання довивчимо, тому що це питання стосується квартири і будинків, а при будинках люди завжди мають нежитлову нерухомість. Якісь сараї, гаражі і тому подібне. А вони от якраз під знаком питання, чи сумуються. Я не знаю, ми ще з податковою, я думаю, на комісію наступну, бюджетну запросимо, будемо це питання вивчати. Ставка податку зараз, то що держава пропонує, якщо в попередніх роках була 2% від мінімальної заробітної плати максимальна, то зараз не більше 3%, тобто на відсоток більше. Але я думаю, що ми теж, то наші люди, і ми не будемо на нього
робити ставку. Я чому попросив Анатолія Олексійовича дати інформацію, тому що люди просто не знають, що вже нараховується податок на нерухомість, і це інший вид податку, аніж плата за утримання квартири, чи плата, чи внески в ОСББ. І коли приходять квитанції, вони будуть... Вони невеликі будуть, зразу кажуть, але прийдуть. Знаєте, що просто раз ми вже зібрали, щоб ви розуміли, що в кожному штаті може прийти папірчик про податок на нерухомість. Ну, на рахунок пільг, я думаю, треба довищити. Мені сильно здається, що були такі розмови перед прийняттям кодексу, що це не справедливо. Є 266 стаття, там лишили неоподатковані плати. Анатолій Олексійович, ви як представник виконавчого комітету, прослухавши цю сьогоднішню розмову, як би ви вважали, якою має бути політика міської ради і що ми могли б зробити, посприяти? Політика така, треба створити ОСББ, люди мають бути і знати, що в них господарі. Бо виходить дуже цікава річ. Я, наприклад, ну нехай не в своїй хаті живу, але в індивідуальному будинку. А люди живуть в квартирах і завжди приходять, і нам треба зробити то. Ну, чекайте, бо в нас там 200 квадратних метрів дах будинку, його треба перекрити. Добре, я живу в індивідуальному будинку, в мене 140 квадратних метрів, я повинен думати сам, як це зробити. А вас живе четверо чи шестеро сімей, і ви 200 квадратних метрів, у вас не вистачає коштів. Але ОСББ вас ніхто не зобов'язує створювати. Звичайно. І вправляю, що не хочу не значати. Не робіть з того трагедії, я думаю, немає нічого поганого, щоб не вийшло на добре. Не так просто це все зробити. По-перше, міська рада буде призначати на конкурсних засадах. Якщо до 1 липня там написали створити, це не означає, що з 1 липня воно буде. Так, перш за все, має бути конкурс. Для того, щоб провести конкурс, потрібно зробити регуляторний акт, порядок проведення тих конкурсів. Воно затягнеться, ну, мінімум 2-3 місяці. Це раз. Тоді провести конкурс ще місяць-два. Тоді результати конкурсу має сесія затвердити це. Крім того, тарифи, які навіть управляюча компанія схоче обкласти людей, має затвердити виконком. Ага. Розумієте? Ми завжди навіть от тарифи, які пропонує комунгосп, стараємося підключати комісії. Може, десь щось і не дивимося, це не факт. О, бувають випадки, але ми стараємося підключати депутатів, хай вивчають, сидить Богдан Михайлович, хай каже, що ми з ним є домовленість, будемо тарифи розглядати, запрошуємо його, він спеціаліст. Борис з минулого скликання знає, ми в бюджетну комісію підключали. Розумієте, там теж є процедура регуляторних актів про розробку і затвердження того тарифу. Він має бути економічно обґрунтований. Це не то, що захотіли там 200 гривень, чи 20, чи 30 гривень за метр квадратний. Має розробити структуру тарифу, туди має війти заробітна плата, нарахування на заробітну плату і так далі. Внески на майбутні капітальні поточні ремонти, да. Виконувати у проведенні. Коштовні не складуть, ніяких тарифів не буде, коштовні будуть за тарифи. Для кожного будинку окремо. За... А коефіцієнти бувають всякі. І рахувати можна по-різному. Є ще запитання, та мені не потрібно дякувати. Я думаю, ні, треба подякувати Борисовичу, що він дійсно рухає питання створення ОСББ. Хай люди знають, що вони господарі в власному будинку. І навіть якщо там 10, 20, 30 квартир, будинок їхній, господарують. Ніхто вам не забороняє. Я чому кажу, що нещодавно прийнятий порядок, особисто мені дуже подобається, бо він нарешті зобов'яже комунгосп списати житло, і отой міф, який 25 років був, що нібито житло комунальне, і нам міська рада має його ремонтувати, цей міф нарешті здохне. І тепер люди зрозуміють, що вони є власниками житла, будинку, і самі собі повинні господарювати. Я дуже сподіваюся, що цей перший крочок через рік чи два людям дасть розуміння, що саме вони є власниками міського парку, фонтану, лавочки, і почнуть розуміти, що це не власність міської ради, а раз міської ради, то хай собі ремонтується міська рада. Ні, то ви, це наша спільна колективна власність.
Ні, то є. Навпаки, найпоміняється філософія, то є наше, на то є моє. Ну, власне. Тоді буде наше запитання. Будь ласка, запитання. Є ще питання, і будуть списуватися з балансу в будинці. Є люди, які комунгост повинні, є люди, які комунгост людям винні. Що програми? Ну, дивіться, я вирішаю. Як це запитання зачепив, ваші договорні відносини з комунгостом ніяк не змінюються після утворення ОСББ? Ні, винні гроші. Я, наприклад, або я винні їм, що я не оплатив комунгост. Ну, я ж кажу, факт створення ОСББ ніяк не впливає на ваші відносини з комунгостом. То переходять на ОСББ? Не переходять. Ви як фізична особа маєте борги перед комунгостом, зобов'язаний будинок створити ОСББ, то ваші борги нікуди не діваються. Вони залишаються ваші і комунгостом. А якщо маєте переплату, то вам маєте повернути. Товариство, я дякую за те, що в Бучачі є активні люди. Сподіваюся, що разом ми будемо вкладатися з головою, що це буде добре. Дякую за увагу. Бачу. Я буду. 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 Я буду